миротворча місія, вона буде певним чином мати вплив Російської Федерації чи не буде? Вона буде встановлена на кордоні між Росією і Україною, чи вона буде на лінії розмежування? І тут докорінно різняться позиції України і Росії. І тому другий шлях, який зараз відпрацьовується, він передбачає перше – введення миротворчої місії, друге – введення міжнародної цивільної адміністрації. І це все передбачається ввести в три етапи. Перший етап – це міжнародна миротворча місія, яка зафіксує, по суті, і захистить місію ОБСЄ на лінії розмежування всього на декілька тижнів, не більше. І дасть можливість вивести ще через відкритий кордон між Росією і Україною всі агресивні сили, російські збройні сили, озброєння, важке, тобто практично демілітаризувати територію. Після того другим етапом вводиться міжнародна цивільна адміністрація, яка повністю бере всю систему управління на окупованій території під свій контроль і встановлює порядок, встановлює дію українських законів. І на третьому етапі, причому це все питання в тижнях, не в роках, а в тижнях, встановлюється, пересуваються міжнародні миротворчі сили на кордон між Україною і Росією, і таким чином вже фіксується мир.